наприкінці березня минулого року Кабмін затвердив нові норми та вимоги щодо організації харчування, у тому числі і в дошкільних навчальних закладах. У Смілі виконали колосальну роботу з підготовки і впровадження нових змін. І вже з 1 січня цього року дошкільнятам Сміли готують страви за новим меню. І ще 24 березня 2021 року Кабінет міністрів прийняв нові норми та вимоги щодо організації харчування. Ми почали вивчати нормативну базу для того, щоб правильно скласти відповідно це меню. Далі відвідали не один регіональний форум по організації харчування. Були разом зі своїм заступником безпосередньо на презентації страв по меню Євгенія Клопотенка. Хочу сказати чесно, що коли ми слухали Євгенія Клопотенка, коли відбувалася презентація його страв, спочатку реально були в захваті, тому що дійсно можна було багато чого нового побачити, приготувати в дитячих садочках, в школах. Але потім в якусь мить наступало, мабуть, і розчарування, і навіть опускалися руки. І скажу чому. Тому що страви реально круті, класні, але враховуючи те, що в дитячих садочках застарівше технологічне обладнання, приготувати повністю страви по меню Клопотенка практично неможливо. Тому до реалізації нового меню підходили виважено. Спочатку створили нову робочу групу. До цієї робочої групи увійшли кухарі, приватні підприємці, представники Держпродспоживслужби, завідувачі садочки, спеціалісти управління. Тобто всі працювали над розробкою меню. Враховувалися всі вимоги, які були передбачені. Тобто менше солі, менше цукру, менше кондитерських виробів, але при цьому більше фруктів, овочів, м'яса, молочної продукції. До меню, яке складалося, були включені і страви по меню Клопотенка, і страви, які були затверджені безпосередньо Міністерством охорони здоров'я. На сьогодні нове меню вже затверджено Держпродспоживслужбою і єдине для всіх 14 дитсадків Сміли. Нам вдалося особисто пересвідчитися, як змінилося харчування дітей. На вході в дошкільний навчальний заклад номер 27 «Джерельце» усім зробили температурний скринінг та перевірили сертифікати про вакцинацію проти ковіду. Я знаходжуся біля харчоблоку дитячого садочка, і ось тут ми бачимо нове меню, яке затверджено Держпродспоживслужбою. Тож давайте познайомимося, що саме сьогодні їдять наші діти. Отже, зараз уже обідня перерва, і нашим діткам пропонують борщ зі сметаною, бекстрогано у сметанному соусі, локшина відварена з маслом, узвар сухофруктів, хліб цільнозерновий і цибуля маринована. Не лякайтеся, тому що коли ми вносили до меню цибулю мариновану, дійсно були сумніви, чи будуть дітки їсти чи ні. Але, як уже показала практика, діти їдять цю страву із задоволенням. Далі ще буде вечеря. На вечерю дітей чекає салат з капусти, буряка, моркви та зелені, пудинг з курятини, картопля відварна, йогурт, фрукти свіжі. У дитсадку номер 27 головним є фізкультурно-оздоровчий напрямок. І до цього звичним було сироїдіння. Проте з впровадженням нових норм харчування, запевняє завідувач дитсадка Тетяна Сімонова, все ж таки виникали певні нюанси. Звичайно, були свої нюанси, тому що меню нове, введено нові страви, різноманітні страви. От. І кухарям трошки було, наче був такий дискомфорт, тому що страви нові. Кухарям сподобалося, кажуть, дуже цікаво, що різноманіття таке. І дійсно, знаєте, стала більш повноцінною вечеря. Якщо раніше це був просто підвечірок, там булочка з чаєм чи з какао, то зараз це йде, ось як зачитала Тетяна Сергіївна, йде повністю гарна вечеря. Дитина наїлася і пішла додому, скільки б її мама не забрала, чи о 6-й годині, чи о 7-й, то в кого є чергові групи. Тобто дитина зовсім не голодна, якщо вона гарно повечеряла і все добре. Змінено також ще вікові критерії. Тобто зараз організація харчування здійснюється для дітей віком від року до 4 і від 4 до 6. Це теж такий нюанс. Треба було трошки перестроїтися, бо тут нові норми, там відповідно до постанови 305. Ну, є багато змін, але нічого, ми до них пристосувалися, налаштувалися. Зміни – це завжди тільки йти вперед, і я думаю, що все буде добре. 30 років я працюю кухаром, і зрозуміло, що це меню, яке зараз запропонували, трошки для нас нове. Приготування, звісно, дуже цікаве зараз.
зараз, то було воно одноманітне. А тепер повторяється кожний місяць, кожна неділя різне меню. І це дуже гарно тепер є дітки. І нам приємно готувати його. Наприклад, борщі там. Ті м'ясні страви, які були там котлети, у мене зараз дуже багато різнообразного м'ясного блюда. Ну, тут, звісно, багато часу йде, бо багато заготовок, багато чистить, багато нарізок, але ми справляємося. У нас сьогодні локшина. Локшина з підливою, так? Так, да, локшина з підливою. І борщ із сметаною вегетаріанський. Салат із цибулі, але ж діткам, як так преподносять, то говорять, що це кальмари. І діти дуже, так наче б сказати, що цибулю не їдять дітки. Але вона маринована, вона підсоложена, чуть-чуть солька, олійка. І кажуть дітям, що це кальмари. Вони її їдять із задоволенням. Люблять котлетки, люблять випічку, от таке, вермешель, локшину, там, от такі, кашу гречану. Ну, борщ, капусня – це дуже для дітей саме перше, що вони дуже люблять – капусняк, борщ. У яслах садку комбінованого типу «Ромашка» вихованців хоч і майже вдвічі менше, проте хвилювалися також. Адже до цього у закладі організовували харчування самостійно, а з початку цього року цю справу довірили приватному підприємцю Юлії Цепко. Цей садочок в цьому році вперше перейшов на приватну підприємцю. Хочу сказати чесно, що було дуже багато хвилювань і з боку завідувача садочку, і з боку вихователя, і з боку батьків, тому що ну як же ж буде по-новому організовуватися це харчування. Ми перевіряємо страви, обід, як ми бачимо, цибуля маринована, борщ зі сметаною, бекстрогано у сметанному соусі, локшина відварна з маслом, узвар сухофруктів та цільнозерновий хліб. І вечеря аналогічна, як була в 27-му садочку, це салат щітка, капуста, до складу якого входить буряк, морква, цибуля та зелень. Також пудинг є з курятини, картопля відварна, кефір та фрукти. Так, ну, цікаво, нам скажете, які саме фрукти? За рахунок цього меню у нас покращує харчування і збільшився різновид фруктів. Раніше ми користувалися тільки використовували яблука, зараз у нас є в меню яблука, є лимони, є банани. Я думаю, що будуть також літні фрукти подальшому. Батькам скидається на вайбер групи це меню і батьки знайомляться з меню. Ну, наші батьки, як і всі батьки, хвилювались трішки, що буде з приходом приватного підприємця та переходом на нове меню. Але я можу запевнити батьків, що вони не хвилювались, меню різноманітне, страви дуже смачні, наш кухар приділяє цьому велику увагу і діти з задоволенням їдять нові страви. Так, наприклад, учора в нас був гратен зебра, і це із соусом і сухофруктів. Діти ознайомились не тільки з новою стравою, а смакували, вивчили нове іншомовне слово. Дітям дуже це подобається, наші страви. Ось сьогодні пудинг із курятини. Це також дуже сприяє покращенню здоров'я дітей. Різноманітне використовується різноманітне м'ясо. У нас збільшився набір круп. У нас збільшились, появились бобові, у нас появився кефір у меню, якого не було раніше. Я думаю, що це меню смачне, і ми будемо задовольняти своїх діток. Перелаштувати роботу на харчоблоці, запевняють, було непросто. Стало складніше працювати. Приготування нових страв забирає більше нашого часу. Різноманітні страви, і вони не повторюються впродовж 4 тижнів. Проте дітям все у нас збалансоване. Білки, жири, вуглеводи. Все є. Більше круп привозять. Тепер дітям ми готуємо різноманітні каші. Наче навіть от завчора був гратен зебра. Такого у меню раніше не було. У нас, наприклад, багато змінилося обладнання. Ми замінили мийки. Також у нас є нові м'ясорубки. Але хотілося б, щоб, звісно, були страви більше на пару. Тому хотілося б, щоб нам придбали парових томатів, дошкільні заклади. І, може, інші якісь засоби, які б покращили роботу кухарів та виготовлення страв. Меню в дошкільних навчальних закладах є сезонне. Наразі це зимове меню. Зараз вже розпочала свою роботу нова робоча група по створенню меню весняного. Будуть враховані всі зауваження, побажання, недоліки, які були під час зимового меню.
Звісно, я впевнена в тому, що весняне меню буде ще краще, адже з'являється ще більше фруктів, овочів навесні. Тим паче, що перше меню, ми його тільки пробували. Це були перші кроки на шляху до організації харчування по-новому. Тому я впевнена, що в подальшому будуть у нас ще покращення. Я хочу подякувати всій групі, яка працювала над розробленим меню. Подякувати всім спеціалістам, які прийняли участь в організації харчування. І, звісно, завідувачам, вихователям, які були не стояли осторонь, а допомагали також в організації харчування. Звичайно, дуже хочеться, щоб були в наступному меню повністю всі страви по меню Клопотенка, тому що дійсно є досить багато смачних і цікавих страв, які нашим дітям були до смаку. Але для цього нам необхідно технологічне обладнання. Тому сьогоднішнє моє звернення також до влади. Якщо у нас буде нове технологічне обладнання, то меню буде просто суперове. А наша команда освітян працює задля того, щоб діти харчувалися якомога найкраще.